чим зробити ріст регуляцію ріпаку, коли нема нічого. Чого? Тому що ріпаку насіяли дуже багато, і в цьому році реально карамби турбо на всіх не хвати. Дізнайтесь в цьому відео, чим зробити. Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук. Я засновник Grovex Agro Digital Holding, а ви на YouTube-каналі Grovex Market. Grovex Market допомагає вибрати і купити інструменти отримання врожаю. Майже ці всі препарати, насіння, добрива і так далі – це все ваші інструменти отримання врожаю. Так от, уже майже закінчилась наша з вами любима карамба. Любима чого? Тому що насправді, якщо ви вирощуєте ріпак, у вас обов'язково має бути карамба. От. І вона вже по всій Україні закінчується. Якщо ще є можливість швидко десь купити, от, наприклад, у нас на Grovex Market ще там вільної десь літрів до 200, мабуть, є, вільної до продажу. Ця вже вся, що стоїть продана. От. І, власне, стоїть питання, чим тепер зробити розрегуляцію ріпаку? Так, щоб було нормально, і скільки взагалі його давати. Зараз для вас постараюсь вивести формулу. Так от, ви швидше за все, мабуть, знаєте, що всі люблять робити тибуконазолом. І, до речі, самий дешевий тибуконазол – це, собственно, тезіс альфовський. От, 500 грам на літр. Це самий дешевий тибуконазол, який є в Україні, і він альфовський, через то я йому довіряю, він нормальний. Тобто альфа, як правило, фігню не робить. Так от, і сама, мабуть, жирна схема, я би сказав, що треба додати Medex, Medex Top, з якому розрахунку. 100, кстати, він от розслоївся, це нормально. Його треба поставити на сонечко, потім зболтати. Це буде самий жирний комплекс, він буде, да, самий дорогий, але самий жирний. Чого? Тому що тут у нас є мепікватхлорид, в принципі, той самий, що в карамбі турбо, от, але у нас тут ще є прогексидіон кальцію. Тобто, якщо змішати там умовно тезіс з медексом, вийде почти карамба, да? Ну, тому що там в карамбі метконазол, а тут тебуконазол. От, тобто фунгіцидна дія у нас все одно буде, мепікватхлорид у нас буде той самий, от, але тут ще буде додавлений прогексидіон, це ще круче. Чого? Тому що прогексидіон робить так, щоб рослинка укорінювалася, тобто це взагалі жирний жир. Але це буде дорого, да? Це буде навіть трошки дорожче, ніж стоїла би карамба. Кстати, Сереж, а де турбо стоїть? Карамба? Ні, турбо. Не карамба, а турбо. Турбо, да. Да? Ну, хочу нагадати, що Medex не можна використовувати без турбо, треба, щоб кисленька, а ось турбо, да. Це сульфат амонію, обичний, да, порошковий, значить, він так пересипається, от, але басфовський, да. Він підкисляє воду і зменшує жорсткість. Якщо його не додати, то іменно прогексидіон кальцію не відноситься до прогексидіонової кислоти. От, і відповідно не буде працювати, тому що тут ДВшка не сам прогексидіон кальцію, а тут має працювати прогексидіонова кислота. І в боку прогексидіон кальцію не відновиться до прогексидіонової кислоти, якщо не додати турбо. Тобто спочатку турбо, потім медекс, потім в кінці додаємо тезіс. Скільки? Тезіса я би давав 50 грам на листочок, тобто якщо 4 листочка, то окей, 200 грам тезіса. Він просто дуже концентрований, да? 500 грам тибуконазола. Медекса 100 грам на листочок, тобто є 4 листочка, окей, там 350-400 грам можна давати медекса. Але це, ну, типу, сама жирна буде заміна карамбі, прям сама крута. Можна взяти щось попроще, наприклад, от є модус. З модусом буде трошки попроще, в ньому є трінексипакетил. Тобто так само беремо 50 грам тезіса і 100 грам модуса. Це буде трошки дешевше, ніж з медексом, да, але менш ефективніше. От, але трошки дешевше, ніж тезіс з медексом. Тобто, ще раз, наприклад, 4 листочка, да, то по 50 грам на листочок тезіса, тобто 200 грам тезіса. І по 100 грам модуса, тобто півлітри, можна давати модуса, буде розрегуляція. О, це такі, скажімо так, ну, давай назвемо це нормальні комплекти, да, те, що мені хотілося би. От, але ми всі розуміємо, що війна в країні. От, ну, зараз без іронії, без нічого, просто кажу, що дійсно війна в країні.
і всі хочуть зекономити. Через то наш любимий хлормекват хлорид вступає в дію. Так само 100 грам на листочок до цього, до тезіса можна додати. Тобто, я це називаю бомж-варіант. Беремо 50 грам на листочок тезіса. Тобто, уявимо, що зараз у нас, не знаю, 4 листочка. А якщо 4 листочка ріпак, то нам треба 200 грам тезіса і 400 грам хлормеквату. Оце такий бомж, ну, вибачте, що так кажу, бомж-пакет. Це дешево і сердито. Дешевше за цього нічого не існує. Це сама дешева схема, яка є на сьогоднішній день в Україні. Тому що дешевшого тибуконазола не існує, розрегулятора дешевшого, чим хлормекват, ну, теж не існує. Тобто генеричні хлормеквати, як правило, ще дорожче коштують, чим оригінальний хлормекват басфовський. От. Єдине, що, да, опять же, нагадую, щоб контролюйте якість води, да, де цей акваредів, завжди про нього напоминаю. От. Щоб вода була не жорстка і щоб pH був слабокисленький. Да? Чого? Тому що якщо не проконтролювати якість, оцей дуже концентрований і дуже дешевий тибуконазол працювати не буде. От. Тобто втратити дію тибуконазола. Хоча він класний. От. Тобто pH має бути слабокислий, десь там умовно 6. Да? Цей. А і жорсткість має бути там, ну, 100-200 ppm, не більше. PH метр, TDS метр, я надіюсь, вже у всіх є. От. Це такі на сьогоднішній день варіанти, як можна зробити дешево і сердито розрегуляцію ріпаку. Ріпаку в цьому році насіяли, всі насіяли багато, всіх зійшов, карамби на всіх не хватить. Якщо у вас є можливість купити карамбу, будь ласка, купіть карамбу, це буде самий жирний варіант. От, якщо ні, то подивіться на Medex із тезісом. Якщо дорого виходить, окей, можна Медекса трошки менше, але тоді розрегулююча дія буде трошки менше. Тобто дивіться, скільки у вас залишилось вегетації, наскільки сильно вам треба розрегулююча дія. От, від цього встановлюєте норму розрегулятора. Але насправді там тибуконазол з Медексом – це взагалі пушка. Пушка. От. Це дуже круто працює. Якщо бомж-бомж варіант, то, будь ласка, тезіс і хлормекват. Якщо залишились запитання, пишіть їх під цим відео. Звичайно ж, купити це все можна у нас на Grovex Market. Відправка в день замовлення, як правило. Да, як правило, стараємося, щоб все було на складі. От. Працюємо по всій Україні, будь-якими способами доставки, будь-якими способами оплати. Да, все для вашого сервісу. От. Велике дякую, що подивилися це відео. Поділіться, пишіть, ставте лайки, пишіть коменти. Хай прибуде з вами врожай.